Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про молодь Дніпра, яка наближає нашу перемогу. В гостях нашої студії менеджерка молодіжного центру Дніпра Яна Тютяєва та учасниця проєкту «Зооволонтерка» Влада Кирилішина. Вітаю вас. Добрий день. Пані Яно, нагадайте, давайте глядачам, що це за проєкт, коли стартував і яка його мета? Добрий день, дуже вдячні взагалі за можливість бути тут та розповідати про наш проєкт. Проєкт називається «Молодь Дніпра вражає». Це проєкт про молодь, яка наближає перемогу України. Взагалі започаткували ми його приблизно пару місяців тому, до нас прийшла така ідея. Бо ми розуміємо, що до початку повномасштабного вторгнення в Україні було завжди купа такої активної молоді, яка постійно волонтерила або створювала якісь соціальні проєкти. Тобто у нас не було якихось проблем з українізацією та проактивною молоддю. Але з початком повномасштабного вторгнення її стало набагато більше. На мою думку, можу сказати, що я думала, багато людей буде виїжджати і багато молоді виїде. Проте серед моїх знайомих, моїх друзів дуже багато активної молоді, яка залишилась та почала реалізовувати якісь цікаві ініціативи, які наближають нашу перемогу. Це може бути дуже різні ініціативи. Хтось, наприклад, спочатку першого дня повномасштабного вторгнення пішов плести маскувальні сітки. І до сьогоднішнього дня цим займається. Хтось пішов в якийсь фонд, став вже, наприклад, очільником цього фонду. Наприклад, у нас є така дівчинка Юлія Олійникова, яка пішла, вона сама з Бахмуту, і з початком повномасштабного вторгнення вона переїхала до Дніпра разом з сім'єю і пішла до фонду «Бахмутська діаспора» міста Дніпра. І тепер вона вже є очільником цього фонду. Тобто переселенка якась стала волонтеркою. Так. Разом з сім'єю вона переїхала. На жаль, її будинок вже повністю зруйнований. Потім у нас серед учасників є хлопець, який відкрив дуже багато шелтерів для переселенців по Україні. Є люди, які допомагають евакуйовувати тварин та людей з прифронтових територій, з обстрілюваних територій. Є учасниця Маша Аршиннікова, це дівчинка, яка зробила збірку разом зі своєю сестрою, збірку історії України, взагалі за весь час існування історії України, так мовити. У нас дуже багато учасників, подаватись можуть люди віком від 14 до 35 років. Це такі загальні правила, за законом України молодь вважається 14-35 років. Проте, звичайно, якщо є якийсь активний підліток, наприклад, 14 років, який там багато зробив, у нас є також дівчинка Ангеліна Гречка, серед учасників їй 15 років нещодавно виповнилось. Вона робить такі різні вироби з переробленого пластику і продає його за кордон, в принципі, і вона ці гроші, які отримує з цих виробів, частину грошей перераховує на ЗСУ. Тобто таких прям суперобмежень в нас немає. Але загальний такий вік – це 14-35 років. От взяти участь можуть мешканці міста Дніпра та гості міста, переселенці. Тобто не обов'язково, що хто тут зареєстрований і проживає. Ті, хто і приїхав сюди, так? Ми розуміємо, що зараз серед ВПО дуже багато людей, які дуже багато зробили корисного для нашого міста. Не хочу нікого ображати. Є люди, які живуть тут все життя і нічого таких якісних ініціатив від них немає. А от люди, які реально тут живуть вже 8 років, 2 роки, вони роблять дуже багато і якось наближають нашу країну справді до перемоги. Скільки учасників вже є, зареєструвались, скільки анонсуєте? Наразі вже зареєструвалось 50 людей, анонсували ми десь 10, якщо точно, приблизно 8-10 людей. Угу. От, у нас нема обмежень для зареєстрованих, тобто ми можемо зареєстровувати своїх друзів, якщо, наприклад, у когось є друг, який, на його думку, наближає перемогу або робить якісь корисні ініціативи, то людина може подати свого друга на проєкт або знайомого. Також людина, яка вважає, що вона саме наближає перемогу та робить якісь корисні ініціативи, вона може, звичайно, також подати себе. Це, взагалі, проєкт від молодіжного центру Дніпра спільно з молодіжною радою Дніпра та департаментом молодіжної політики національно-патріотичного виховання. В чому сенс? Ми хочемо закарбувати історії про таких молодих людей,
Бо ми розуміємо, що дуже багато активної молоді, коли робить якісь якісні ініціативи, робить це по-тихому, бо вона вважає, що про це не варто говорити. Проте ми повністю не згодні з цим, і ми хочемо створити таку активну спільноту, активної молоді, щоб вони всі були між собою знайомі, і ми могли якось їм допомагати. Наприклад, у нас серед учасників є не тільки волонтери, наприклад, є музичні гурти, які своїми концертами допомагають також збирати гроші на ЗСУ та на фронт. І, наприклад, якщо їм потрібна буде допомога, банально викласти якийсь анонс, ми завжди за. Ми завжди готові допомогти та шерити їх інформацію про якісь концерти або якісь благодійні ініціативи. Сьогодні ви до нас прийшли з однією із учасниць, так? Це молодь Дніпра, яка наближає нашу перемогу. Пані Владо, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили на цей проєкт, чи самі подавали заявку і за які заслуги? Так, на цей проєкт мене подала моя колега і коліжанка з зооцентру. Я була дуже вражена, дійсно, тому що я вважала, що дійсно зооцентр займається дуже великою справою. Але себе подавати якось на проєкт я навіть не думала. Але ось Діана Нахутіна, це моя колега, вона вирішила подати мене на цей проєкт, за що я їй дуже вдячна, дійсно. Це дуже крутий, дуже важливий проєкт, за які заслуги. Так, я з жовтня місяця прошлого року вступила в зооцентр і до сьогодні я веду інстаграм, а також допомагаю збирати заявки на евакуацію тварин. Я їх збираю, обробляю і якось це все гарно структурую, щоб наші хлопці, коли вже поїхали у прифронтове місто, той же час в Ярі, у них там немає доступу до інтернету, вони не можуть мені передзвонити, тому я все це гарно якось обробляю і вони по ним вже їздять. За вас час, от ви говорите, з жовтня, так, минулого року, скільком, можна сказати, тваринкам ви допомогли? Взагалі у нас евакуація почалась десь з грудня місяця, і за цей час вже близько 600 тваринок евакуйовано. Вони вже всі, хто на перетримці з нових, а хто вже в сім'ях. Є деякі, хто будуть їхати за кордон. Так, у нас є поки що це одна такса, але ми, такий невеличкий спойлер, ми вже думаємо над тим, щоб почати на регулярній основі приправляти тварин у сім'ї вже туди, за кордон, там у Польщу чи, може, Германію. Тобто ваша робота в соцмережах вийшла вже на міжнародний рівень, так, за межі України, і там знаходяться нові родини для наших врятованих тваринок. Так. Чому саме зооволонтерством ви почали займатися? До зооцентру я теж їздила допомагати у притулки, там вигулювати собак, там чимось ще допомагати. Любила там, коли потрібно, якомусь цуцику чи кошенятку потрібна була допомога, теж просто летіла до нього, допомагала, якось теж прилаштовувала. І тут, коли мені в жовтні моя подруга порекомендувала аккаунт нашого координатора Сергія Луденського, я зайшла, побачила, що там йде набір волонтерів, і думаю, а чому б ні? Піду, так, мені це подобається. І все, тепер я тут. Бути корисною і робити добру справу. Так, в цьому ми і є українці. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, ще про які учасники там є. Ви говорили, і музичний гурт, і от ви анонсували вже 10. Ми знаємо про Владу, так, історію Влади вже почули. Які ще є історії? Та також я сьогодні сказала про Юлію, яка стала очільником Дніпровського фонду Бахмуту. Ще хочу виділити такого учасника Богдана Царана. Він насправді дуже сором'язливий, і я його намагаюся якось витягти, знаєте, на прес-конференції, на сюжети. І мені дуже сумно, що такі активні люди, знаєте, не хочуть про себе говорити та про свої досягнення. Але це хлопець, який розвиває вже близько 5 років кіберспорт та взагалі кібербезпеку в Україні.
І це дуже важливо зараз, так? Так, і окрім цього, він робить зі своїми друзями атаки на DDoS-атаки на акаунти та сайти російських агенцій, та, от, на сайти, так мовити, росіян. Не буду про це говорити. Я думаю, про це ми можемо говорити вже після перемоги. От, дуже багато різноманітних учасників. Ще є гурт у нас Monkey Shock Band. Це хлопці рок-гурт, який постійно збирає гроші на своїх виступах, гроші на ЗСУ, на фронт. Вони з початком повномасштабного вторгнення та й до популяризували українську музику, проукраїнську музику. Також у нас є хлопець, який відкрив з повномасштабного вторгнення декілька шелтерів близько 10 по всій Україні. Як я вже казала, Маша Аршинікова, це саме про тих, яких ми анонсували, вона зробила збірку, такий сайт та збірка друкована з історії України. Дуже багато різноманітних учасників. Ще у нас є також рок-гурт «Шарт». Приблизно займаються тією ж справою, що й інший гурт. Вони також збирають гроші на своїх виступах та популяризують українську музику. Тобто у нас дуже багато різноманітних учасників, і ми намагаємось якось їх згуртувати, щоб вони були в такій спільноті активної молоді. От, взагалі, як відбувається саме набір учасників, їх відбір. Так, цікаво, як вони реєструються, подають заявку, відбір, так. Так, по-перше, вони проходять анкету. Анкету цю можна знайти, в принципі, на всіх сторінках наших партнерів, Молодіжного центру Дніпра, Департаменту молодіжної політики та Молодіжної ради Дніпра. Там така невеличка анкета, в принципі, ім'я, прізвище, потім питання, чому саме ви наближаєте перемогу та чим. Ну, тобто, там просто треба розказати трошки про себе, потім ми вже зв'язуємося з цією людиною та проводимо співбесіду. Також хочу наголосити, як казала вже влада, що є можливість подати ще за когось, да, якусь людину, можливо, вашого другого, родича чи знайомого. Там ви залишаєте додатково ще, окрім інформації про цю людину, свої контакти. Бо у нас були такі випадки, коли, наприклад, ми подавала якийсь її родич або її знайома, ми зв'язувалися з цією людиною, а вона взагалі ні про що не знає, не розуміє, що відбувається. Ми, звичайно, пояснюємо, але часто такі люди, вони ще більш сором'язливі і вони не хочуть приймати участь в цьому проєкті. Також, коли у нас є контакт родича цієї людини, то вже якось легше контактувати та, знаєте, домовитися з цією людиною на участь в проєкті. Бо ми розуміємо, що, наприклад, ця людина – це саме та молода людина, про яку варто говорити. Так, потім допоки триватиме реєстрація, на якому етапі зараз це? Да, реєстрація триває вже півтора місяці, і тривати вона буде до перемоги України, бо ми розуміємо, що у нас дуже багато активної молоді, про яку варто говорити, і ми не можемо, знаєте, поставити якісь рамки для цього проєкту, бо молоді дуже багато, і ми от зараз випускаємо приблизно один сюжет на тиждень, і ми розуміємо, що дуже багато людей, про яких ми не встигаємо казати. І ми хочемо поділити проєкт на декілька хвиль, і першу хвилю людей вже так детальніше анонсувати на День молоді, який планується в Дніпрі 12 серпня. Ми плануємо запросити всіх цих учасників, ну, про яких ми вже розповіли, так би мовити, подарувати їм подарунки, зробити їм такий тімбілдинг, трошки їх познайомити. От, але потім будуть і наступні анонси учасників, і, в принципі, на цьому ми точно не зупиняємось. Після того, як вони зареєструвались, я зідзвонюю з ними та проводжу з ними співбесіду. Приблизно співбесіда, ну, проходить в дуже легкій формі, я просто уточнюю інформацію про людину, бо я розумію, що навіть дуже часто навіть те, що люди зазначили в анкеті, це не все, що вони роблять. Так. Бо вони такі сором'язливі, і я намагаюся їх під час співбесіди якось розкрити, знаєте, ну це так страшно, чи співбесіда, насправді це просто така собі розмова, де я намагаюся дізнатися більше про людину, ну, щоб потім вийшов гарний матеріал про її досягнення. От, і я намагаюся якось розкрити цю людину більше, питаю про її досягнення, чим вона займається і так далі. І зазвичай виявляється, що вони роблять набагато більше, ніж вони зазначають. Просто багато вони талантів ще приховано. Так? Да, просто вони чомусь думають, що ще неможливо, або, можливо, знаєте, забули про це, або якось не дуже серйозно віднеслись до анкети, але я бачу, що ця людина вартує того. От,
Потім у мене є список людей, і молодіжна рада Дніпра по понеділкам, це консультативно-дорадчий орган при міському голові, який працює на базі молодіжного центру, проводить голосування. І вже шляхом голосування вони обирають кандидатів, про яких ми будемо говорити першими. Потім для цих людей ми робимо фотосесію. Дуже гарні світлини виходять, потім я пишу дописи, ми робимо дописи на всіх сторінках наших партнерів в соціальних мережах, потім ми знімаємо сюжети на Дніпро ТВ, також ми плануємо так проводити прес-конференції на відкритому, якщо є можливість. Так, звичайно, раді бачити. От, з цими учасниками. Потім ми зараз ще ведемо домовленості з іншими міськими телеканалами. Про це, я думаю, ми трошки пізніше поговоримо. Також ми хочемо зробити такі міні-історії успіху, які планує знімати молодіжний медіа-центр Дніпра. Це громадська організація, яка працює на базі нашого центру. От, і ми хочемо якось відзначити всіх учасників вже наприкінці проєкту, після нашої перемоги, створити таку збірку з цими учасниками в музеї історії Дніпра. Клас! Дуже цікаво. Пані Владо, чи складно вам поєднувати навчання, волонтерство? Така відповідальна досить місія. Чи підтримують вас близькі, рідні, чи розуміють? Чи, можливо, ви долучили їх теж до своєї роботи, в свою команду? Так, поєднувати навчання, працю і зооцентри досить важко, але вже тільки місяці у зооцентрі я якось намагаюся з цим справлятися. Важко, але нічого, справлюсь. Тому що зооцентр, я цим досить горю. Ну, тобто, це для мене просто вже життя. Я не можу це кинути. Тому я краще вже задумалась над тим, щоб я краще брошу працювати, ніж зооцентр, тому що не можу. Якось вже прикипіла до цього. А батьки так, вони мене підтримують повністю. У них вибору немає. Так, але моя мама також, вона дуже любить тваринок, вона теж їм допомагає, але це якось на побутовому більш рівні. Ви вийшли на більш масштабний рівень. Дійсно, ви наближаєте перемогу своєю місією порятунку тварин. Дякую вам, дівчатка. Ви молодці. Ми пишаємось такою молоддю Дніпра. Ви дійсно вражаєте. І ці історії, які ви розповіли сьогодні, дійсно надихають і є прикладом для наслідування іншим. Дякую. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про молодь Дніпра, яка наближає перемогу. В гостях нашої студії були менеджерка молодіжного центру Дніпра Яна Тятюєва та учасниця проєкту «Зооволонтерка» Влада Кирилішина. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».